Всіх вітаю. Доброго дня. Ранок у нас сьогодні похмурий. Але якщо є в світі люди, які люблять похмурі та дощові дні, то це я. Звичайно, люблю весну, зиму та літо, але виділила б серед цих порів року осінь і дощики. Пройшлась по своєму садочку, показувати особливо нового нема чого, але утренній розпуск деяких тюльпанчиків ранковий, він не такий, як в день. Ну і знайшла трошки новенького, такого, що вам не показувала, і це моя мудрина японська. Показувала вам її, коли вона тільки гілочки випускала. Зараз ось вже вона стоїть така пухнастенька. Взагалі сьогодні хотіла мову про діток орхідей і розказати історію однієї квіточки, яка трапилась зі мною, і показати вам її. Також тут ще ось розпустився кущик, дивіться, який гарненький, і ось дивіться, які тюльпани. Вони нібито звичайні, але дуже-дуже крупні. І ось якщо з кулаком моїм міряти, то прям як цілий кулачок головка тюльпанчика. Ну і ця ось краса. Це я так забула, але начебто це півонія трав'яниста. І також мене запитували, чи є в мене бузок. В цьому році бузок не дуже рясно цвіте. Білий кущик ось у мене молоденький, він трошки більше квітів дав. А от бузок, бачите, темний, не дуже багато на кущику, я б сказала, зовсім немає. Але в минулому році він стояв просто весь в квітах. Дуже-дуже гарний. Аромат має теж такий неперевершений. І я собі ось у вазочку теж зробила такий букетик, щоб вдома відчувати цей аромат. За сезон приношу і тюльпани, і нарциси, і бузок теж, щоб аромат був і вдома. Змінила локацію, і ось моя Лека Фантастик зараз в домашньому квітуванні. Поки що вона тільки показала одну квіточку. Ну і ще є такий повненький один бутончик, який вона теж розкриє. І маю надію, що буде ще дорощувати. Дуже люблю цей сорт. Ось вам показую зараз, що вона скинула аж 6 бутончиків. Ну, в цьому є моя вина, тому що я її переставила, і вона негативно відреагувала і поскидала бутончики свої. Далі в мене з бутонами біглібчик жовтий, також Pink Beauty, який я зрізала квітоносик, вона продовжує нарощувати гілочку. Також тут у мене Carrot Cake буде квітувати. Тут у мене мілкоквіткова сакура, але бачу, що деякі бутончики теж жовтими, відкине скоро, жовтіють вони. Також із новинок моїх, яку я придбала, позрізала квітоноси, а вона розбудила бруньки. Коріннячко непогане. Зараз цей сорт має назву Pink Heart, рожеве серце. Вставлю вам фото. Тут загубила назву. Теж квіточка хоче квітувати, викидає квітоносик, і коріннячко в неї непогано, але дивлюсь, що такий листочок є тургар, не дуже крайній листочок. Моя Лімпопо, Салі Пілорчик теж продовжує квітування. Ось тут Бернадета з корінням, з таким і теж з квітоносиком, буде теж показувати свої квіточки.
Так, а це, дивіться, зараз буду розказувати про діток. Поливала і знайшла дітку у фаленопсиса Замбія. Це така малесенька квіточка невеличка, але дуже гарна. І ось вона показала свою дитинку. Також у мене тут прикоренева дітка є у Буди. Бронзовий Буда, і ось він теж дав квітоносик. Це не дітка дала, це материнська рослина дала квітоносик. От, і також діточка там прикоренева. І хотіла розказати ось про цю квіточку. Назва в неї Шанела. Дуже хотіла я цей сорт собі. Ну, знайшла продавця і купила. Історія цієї квіточки така, що прийшла вона до мене ось таким червоненьким листочком під низу. Мені сказали, що то під лампою вона стояла. Ну, можливо, і так. Коріння в неї було гарне, але що цей верхній листочок мене засмутив. Не мала я ще досвіду з квітами, з проблемними такими, як ось така нарушена точка росту. І ось, будь ласка, знайшла. Але ця квіточка, нещодавно я побачила, що вона мене все ж таки порадувала. Купила я її, це було наприкінці року. І ось тільки зараз. І я думаю, що це тому, що вона отримала, знаєте, такий стрес. Я поливала квіти і забула злити водичку з цієї квіточки. І тільки вранці вспомнила, що там вода. Я вилила, і буквально через декілька днів я побачила, що в неї росте дітка там. Тобто у квіточки нарушена точка росту була, але ж тепер я буду чекати від неї хоча б повноцінну таку дітку. Я, звичайно, дуже зраділа. От, ну, а бачите, точка росту там така, що вже все, листочки звідтіля більше рости не будуть. Хочу ще зауважити вам на ось цей сорт Лімпопо. Хто ще не має в колекції, придивіться на нього. Дуже пишний, дуже він такий гарненький цей сорт. Як сонечко. Поки що квіти не вигорають у мене. Ну, побачимо, як буде далі. Можливо, і будуть. На цьому буду завершувати. Дякую, що ви були зі мною. Гарного вам дня. На все вам добре. І до побачення.